Камельчук в нашій студії має до вас запитання. Вітаю, пане Олексію. У мене питання наступного характеру. Сьогодні санкції ввели проти родичів грузинського олігарха Іванішвілі. Чи будуть вводитися санкції безпосередньо проти нього самого? Тобто, чи це перший крок? Чи, можливо, можете ви що-небудь сказати про можливі санкції відносно керівників Вірменії? Адже ми знаємо, що деякі літаки з іранськими дронами, за непідтвердженими, а може вже і підтвердженими даними, летіли через Вірменію. І чи є у вас якась інформація про дотичність чи непричетність певних постачальників обладнання до тих самих дронів, як виробників з країн Східної Азії, назву так це? Те, що стосується санкцій. Сьогодні президент своїми указами, які були опубліковані 726-727, ввів санкції через рішення Ради національної безпеки і оборони стосовно 2507 фізичних осіб, 1374 юридичні особи. Там великий перелік, там не тільки Іванішвілі, там великий перелік Ротенберги, Тимченко, Міхельсон, Лісіни, Керімови, причому не тільки вони, а й їх родичі, коли вони переписували майно або бізнес на них. На сьогоднішній день ця робота триває. Я хочу сказати, що вона розпочалася доволі певний довгий період часу тривала, тому що це дуже важлива, кропітка робота, і ми не мали тут схибити жодного разу, тому що ці кожне прізвище, ім'я по батькові мало бути перевірено. От решта-решта, така велика робота закінчилась. Хотів подякувати всім, хто в цьому приймав участь, співробітники Служби безпеки, які були ініціаторами подання цих відповідних рішень на засідання Ради національної безпеки і оборони. Представники Кабінету міністрів дуже багато працювали, інших відомств. От. Тому ця робота буде обов'язково продовжуватися, ми на цьому зупинятися не будемо. Те, що стосується питання літаків, які нібито, ви кажете, були через Вірменію, ми не можемо цього підтвердити, там трошечки інші маршрути вони вибирають через Каспій. От. І на сьогоднішній день по цьому питанню у нас підтвердження немає. Те, що стосується комплектуючих. Сьогодні наші партнери достеменно розуміють, всі комплектуючі завдяки нашим Збройним силам ми маємо вже повний комплект всіх деталей, які є в цих літаках, які постачаються з країни, яку ви на сьогоднішній день назвали. От ми розуміємо, хто є виробники. На превеликий жаль, я можу сьогодні констатувати, там не тільки представники країн, які ви не називаєте, там є представники країн, які точно там не могли бути ті частини, з яких зібран цей літак. Наше Міністерство закордонних справ відпрацьовує ці питання. Ми попередили всі країни про те, що це є неприпустимими речами. Будемо дивитися, як це надалі буде відбуватися. Ще раз наголошую, я думаю, що з цими мопедами так званими ми розберемося, але ми маємо на увазі, закінчаться ці мопеди, буде щось інше, тому що ми знаходимося в стадії війни. І завдання Путіна по знищенню нашої країни, от, він ніколи не знімав з порядку денного. І всі смішні, скажімо так, його відвідання, які сьогодні були нібито відвідання Путіна якоїсь там військової частини, пробачте, людина, яка ховається від цього світу, буде з кимось там виходити на полігон, от стріляти з рушниці, пожимати комусь руки, воно виглядає трошки дивно, так само, як його вуха, які, скажімо так, не відповідають образу Путіна. Така собі інсценировка на сьогоднішній день відбувалася.